Тисло, ти сам згадав от про плюс для кандидата в президенти. Ну, дивись, у нас чинний президент, він же так неофіційно говорить «війна». Ну, коли там Він звертається. неофіційно говорить війна, але офіційно він не вводить воєнний стан навіть на територіях Донецької і Луганської області, що було б цілком логічно. Ну, так. Ну, тобто, війна, вона так на публіку існує, як війна. А далі, за логікою, мав би реально не просто на Наєва покласти. Та? Тепер от у нас операція Об'єднаних сил. Чому це називається операція Об'єднаних сил? Для мене загадка. Тому що треба було знайти ефемізм, який би вже, в принципі, викреслив з нашої свідомості АТО, але не вживав би слово «війна». Ну, що таке війна? От я просто ще поясню, для логіки тих, хто не розуміє, щоб це було, так би мовити, наочно, промовисто. Да? От, умовно кажучи, сидить людина, по якій луплять САУ. Да? Вони знають, звідки лупиться САУ. І вони півроку просять, дайте ми відпрацюємо по цій позиції. Їм кажуть, ні, там працювати не можна, тому що там вітряки, які належать чи то Ахметову, чи то Клюєву. Відповідати туди не можна. Це не війна, як її нам називають. Війна – це коли застосовуються закони війни, навіть якщо вона називається на ім'я. Це не війна. Це глупство, коли люди сидять, по ним луплять, вони луплять, інколи їм це дозволяють, інколи ні, але це не є війною. І, в принципі, немає нічого гіршого, ніж такий стан війни, тому що воно морально розкладає тих людей, які там знаходяться. А якість цих людей, на превеликий жаль, сьогодні є, до неї є питання, тому що велика кількість мотивованих людей звідти пішли, бо їм не подобається така війна і такий стан збройних сил, які знаходяться. А ті, які приходять натомість, це заробітчани. Я нікого не хочу засуджувати. І з таким станом речей, з такою комплектацією, яка є на сьогодні, а це означає, що там постійно розгортаються нові бригади, але бригади, які виконують бойові завдання, в тому числі і на нулі, там комплектація 40-50, в ліпшому варіанті 60%. Це не війна. Навіть якщо воно війною не називається. Абсолютно точно.